Лекція сюдьма. Характер людини. Дозвольте познайомити вас з Павлом. Це мій шкільний товариш. Ми дружимо вже досить довго. Разом вчилися у школі. Його я називаю своїм другом. Павло дуже хороша людина. У нього добре серце. Це людина веселої вдачі. Він дуже товариський, симпатичний і відвертий. Мені подобаються люди такі, як він, сміливі, відважні. Я не люблю боягузливих. І ще він дуже працелюбний енергійний і впертий. Він дуже цілеспрямований, наполегливо реалізує свої плани. Діалог перший. Привіт, Наталко. Як у тебе справи? Дякую, все гаразд. Кажуть, у нас у групі новий товариш. Так. Мені про нього раніше розповідали. Який він подобається тобі? Дуже. Він енергійний і симпатичний молодий хлопець. Він елегантний? Звичайно. Видно, що він любить чистоту і акуратність. Пробач, біжу на заняття. На жаль. Я теж поспішаю. До зустрічі. Діалог другий. Здрастуй. Рада тебе бачити. Я також радий. Виглядаєш щасливою. Я відпочивала в горах і там познайомилася з симпатичним юнаком. Вітаю. Якої він вдачі? Він дуже стійкий. І спокійний. О, це дуже добре. Ти ж людина трохи імпульсивна. Я знаю. У мене важкий характер. Але я дуже змінилася за останній час. У мене також останнім часом мінливий настрій. Сподіваюся, у тебе все добре. Дякую. У мене все гаразд. Просто в мене було багато роботи. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на тій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: Озера, гаї, степи і жити спішити треба. Кохати спішити треба, Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Цвічення сюдме. Піддаща – піддащам. Волосся волоссям. «Затища» – Безділля безділлям. Сторіччя сторіччям. Запоріжжя Запоріжжям. Колосся колоссям, Полісся, Жить Життя життям, завдання, завданням, обличчя обличчям.